9 на годинниках. Час поставити інформаційну крапку ранку. П'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Одного нашого бійця поранено на фронті минулої доби. Зафіксовано 11 обстрілів. Окупанти били із заборонених мінометів, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів та стрілецької зброї. У штабі зазначають, ворог останнім часом активно веде вогонь з житлових кварталів окупованих населених пунктів. На Рівненському полігоні тривають навчання бригад територіальної оборони з усієї Західної України. 300 офіцерів удосконалюють свої навички за стандартами НАТО. Захищатися та нападати їх вчать українські інструктори, які перейняли досвід у британських і данських колег. Як усе відбувається, бачила Сніжана Сидорук. Навчальний штурм містечка. Головне завдання – зачистити населений пункт від противника. У наступ пішли військові, але у руках замість автоматів – зброя для пейнтболу. Так навчаються британці, розповідають наші армійці. Це не затратно і безпечно. Дуже маленька відстань до ворога, дуже багато перепон і дуже багато можливостей створення засідок. Тобто, бойові дії в міській забудові, як правило, більше жертв несуть і більше, ну скажімо так, кровопролитні. 300 армійців із Західної України з'їхалися на Рівненський полігон. Тут офіцери підрозділів тероборони освоюють нові методики захисту міст від противника. Вишкіл проходять за програмою підготовки британських військових. За інструкторів – українські армійці, які пройшли двомісячні курси у королівських піхотинців. Раніше ділили так – пояснення і пізніше практика. А зараз відпрацьовується послідовність, логічна послідовність, тобто 4 складових потрібно дотримуватись під час викладання на самому занятті. Це пояснення, демонстрація, імітація і практика. Більшість офіцерів уже загартовані в боях на сході України, але навчання проходять залюбки. На цих заняттях щорічно ми вдосконалюємо свою майстерність, а потім передаємо відповідно на заняттях своїм підлеглим. Вони передають своїм солдатам. У кожній області України ще 2 роки тому сформували бригади територіальної оборони. Переважно з резервістів. Вони мають вміти захищати державний кордон і свої міста у разі воєнного стану. Офіцери отримують практичні навички з метою подальшого проведення занять з резервістами. По-перше, вміти планувати виконання заходів територіальної оборони, готуватись до проведення занять, передачі бойового досвіду, який вони отримали при виконанні завдань в операції об'єднаних сил. Такий масштабний збір армійців в Україні провели вперше. Поки що для військових оперативного командування «Захід», а вже у лютому у Рівненський полігон прийматиме офіцерів територіальної оборони з усієї України. Сніжана Сидорук, Микола Веселюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Художню майстерню створили волонтери у Кропивницькому. Спочатку там виготовляли так звані ікони пам'яті для родин загиблих військових на Донбасі. Згодом ця ініціатива переросла у справжній арт-проект. Замістити гіпс, залити його у форми і філігранно дістати вже готові вироби. Усього цього волонтери вчились і самостійно, і на волонтерських майстер-класах. Ідея створити художню майстерню з'явилася, коли кропивницькі активісти вирішили підтримати всеукраїнський проєкт «Ікона пам'яті». Ось такі гіпсові образи виготовляють тут за допомогою силіконової форми. Її з Італії передала як подарунок автор проєкту – українська скульпторка Олена Карамушка. Розрахована вона на 20 ікон у той час, коли ми маємо, на жаль, на Кіровоградщині 203 сім'ї загиблих. Тому нам доведеться, і ми зараз звертаємося, постійно звертаємось, маємо друзів, які нам допомагають. Художню майстерню волонтери облаштували на території військового госпіталю у Кропивницькому коштом небайдужих містян. До створення ікон пам'яті долучили демобілізованих зі Східного фронту. Це все робиться з душою, так як я пройшов цю всю, так сказати, історію нашої України. Тобто я розумію, як воно і що воно. На пам'ять сім'ям, матерям, дітям, які мають гордитися. Це буде їм пам'ять навсігда. Окрім ікон пам'яті, тут планують виготовляти інші образи, а ще гіпсовий декор для дітей. Цю ікону отримують вже жінки, загиблих учасників АТО. Ну, це Божа Матір. Ось.
воно також буде розфарбовуватись. Перша заливка була гіпсова, і тому вона ще не доскональна. Це для діток. Потім ми їх в садочок, в інтернати дамо, щоб вони їх розфарбовували. Ікони пам'яті волонтери розфарбують та передадуть сім'ям загиблих героїв війни на Донбасі. А художню майстерню планують розширити, щоб регулярно влаштовувати арт-терапію для військових та майстер-класи для дітей. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Чи передавати Україні бортові самописці Іран вирішить після доповіді своєї делегації про візит в Україну? Про це повідомляє РНБО. Напередодні секретар Ради нацбезпеки Олексій Данілов зустрівся з іранським уповноваженим з розслідування авіакатастрофи. Данілов наголосив, що Україна технічно готова забезпечити необхідний комплекс робіт для дослідження бортових самописців. Нагадаю, авіатроща літака українських авіаліній в Ірані сталася 8 січня. На борту судна були 176 людей, всі вони загинули. Офіційний Тегеран визнав, що лайнер було збито двома ракетами. Нашої з вами допомоги потребує 4-річна Віка із Кам'янця-Подільського. У дитини виявили пухлину головного мозку. Новоутворення завбільшки – тенісний м'яч. Тисне на стінки черепа. Через це у дівчинки постійний головний біль. І навіть найменший стрес ще більше погіршує самопочуття. Допомогти зголосилися в Іспанії. Ціна питання – 250 тисяч євро. Новорічна ніч розділила життя цієї родини на до та після. Тоді в 4-річної Віки раптово почала боліти голова. Дівчинка весь час плакала. Від нестерпних судом дитину нудило. Мама дала ліки, Віка заспокоїлася. Наступного дня поїхали на обстеження. Звернулись до невропатолога. Ось вона нам назначила ехограму, зробили і ось показало результат вдвічі підвищений внутрішньочерепний тиск. Тобто при нормі 20% в нас було 39. Виписані ліки не допомагали, тоді вирішили зробити повне обстеження. Підтвердився найстрашніший діагноз – медулобластома, пухлина головного мозку, новоутворення в задній черепній ямці. Аби хоч якось зменшити біль, Віка весь час п'є знеболювальні. Якщо вона десь от побігає, там, не знаю, різко присяде, встане, поверне різко голову, ось в неї зразу починає боліти голова, і вона скаржиться, вже зразу голову опускає. Медики кажуть, пухлину потрібно якомога швидше оперувати, відлік на години. Розвивається і гідроцефалія, тому такі діти, крім того, що це пухлинний процес, який потребує невідкладної допомоги, то потребує через те, що наростає гідроцефалія і оклюзія, тобто відтермінувати цей процес неможливо. Зробити найскладнішу операцію погодилися в одній з клінік Іспанії. Ціна питання – сотні тисяч євро. Разом нам виставили рахунок 250 тисяч євро. Чому ми погодились на цю іспанську? Тому що зробити саму операцію в Україні – це якби не є проблема. Але дуже велика проблема – це реабілітація. Першу частину – 70 тисяч євро на баланс клініки – потрібно внести до неділі. Батьки вже переказали 20 тисяч, та решту суми менеджерка з продажів та ветеран АТО не мають. Просять усіх небайдужих допомогти, а їхній віці подарувати надію на здорове дитинство. Мам, ще папа не купив. А, ще папа не купив, ні? Ні. А ми його попросимо? Так. І куколку. І куколку. Ну, скажи папі, купи мені, будь ласка, печиво. Папа, попроси печиво. Папа, печиво. Добре, куплю печиво. Анастасія Старовойт, Ольга Поламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Допомогти маленькій Вікторії можете і ви. Для порятунку дівчинки важлива кожна гривня. На нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо» розміщені банківські реквізити батька дівчинки. Не будьте байдужими. Жертвами циклону Глорія в Іспанії стали вже щонайменше 13 людей. Ще декілька осіб зникли безвісти. Сильні вітри, зливи та снігопади вирують на східному узбережжі країни від минулих вихідних. Найбільше постраждали Валенсія та Каталонія. Передмістя Барселони та Жирона підтоплені. У регіоні виникла проблема з питною водою. Повінь зруйнувала дороги та кілька мостів. Аномальний холод вдарив по Флориді. Температура на півострові упала до мінус 1 градуса за Цельсієм.
Через це заціпеніли місцеві ігуани. Ці рептилії впадають у сплячку при плюс 7. Тож місцеві жителі масово знаходять захололих ящерок, що падають із дерев. Крім того, до бухти Тампа припливли зграї ламантинів. На зафільмованих з повітря кадрах видно, як рідкісні тварини скупчилися, щоби зігрітися на мілководді. Сполучені Штати зроблять суворішими правила видачі віз вагітним жінкам. Від сьогодні заявниць, які прибувають до США переважно для того, щоб народити, вважатимуть іноземцями, що їдуть на лікування. Тож вони змушені будуть довести, що мають гроші, аби заплатити за нього. У такий спосіб адміністрація Трампа хоче обмежити так званий пологовий туризм. За Конституцією, кожен, хто народився у США, вважається громадянином Америки. Трамп погрожував покінчити з такою практикою. У Китаї через новий коронавірус закрили щонайменше 8 міст. Про це повідомляє Associated Press. Від інфекції вже померли 26 людей. Кількість заражених становить понад 850. Водночас у Всесвітній організації охорони здоров'я вважають, що оголошувати надзвичайний стан зарано. Подробиці далі в сюжеті. Карантинна ізоляція. Закриті кафе і ресторани, не працюють залізниці, скасовано авіарейси. У такому режимі живе нині столиця китайської провінції Хубей і два найближчих до неї міста. Загалом це понад 20 мільйонів людей. Саме звідси країною почав ширитися смертельний коронавірус. Здається, ця ситуація з коронавірусом зараз значно серйозніша. Нам тут видали багато масок, і навіть родичі попросили привезти масок і їм, бо в Китаї всі розкупили. Медики кажуть, люди могли підхопити вірус від змій, яких продавали на рибному ринку в Ухані. Тим часом кількість інфікованих зростає. Випадків захворювання на пневмонію, спровоковану новим вірусом, понад 6 сотень. 18 людей загинуло. Є перша смерть і поза епіцентром спалаху, містом Ухань, де саме влада КНР не повідомляє. Вірус поширився і за кордон. Два нових випадки за добу у Гонконгу, у Шотландії підозра на зараження у 5 пацієнтів. Ми пильно стежимо за ситуацією в Ухані і вживаємо превентивних заходів. Представники служби охорони здоров'я моніторили прямі рейси з Уханя. Усім прибулим пасажирам роздали рекомендації, що робити у випадку захворювання. Аеропорти по всьому світу проводять додаткову перевірку пасажирів. З допомогою спеціальних систем проводять скринінг на підвищення температури. Усіх з підозрою на застуду направляють у шпиталь. Якщо цю зону перетне хтось із температурою тіла вище 38 градусів за Цельсієм, система подасть сигнал і вкаже саме на цю людину. Далі пасажира огляне лікар. На випадок, якщо він заразився новим вірусом, у нас розроблений спеціальний план заходів спільно з державним шпиталем. У ВООЗ вирішили оголошувати глобальну пандемію зарано. Голова надзвичайного комітету організації заявив, хоча хвороба поширюється швидко, жертв поки що небагато. Водночас головне свято вірус уже китайцям попсував. Через спалах захворюваності влада Пекіна скасувала всі заходи, присвячені новому року за місячним календарем. Він настає у суботу. Анна Філь, Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Стрілки годинника судного дня перевели вперед. Тепер вони зупинилися за 100 секунд до півночі, що символізує глобальну катастрофу. Так близько до фатальної позначки годинник ще не був ніколи. Час на символічному циферблаті змінюють раз на рік. Серед причин цьогорічного переведення стрілок вперед вони назвали зростання ядерної загрози через конфлікт США та Ірану та розрив договору про ракети середньої і малої дальності. Через гори з вітерцем на півночі Чехії розпочалися перегони на собачих упряжках, найскладніші в Європі. Чи не завадила учасникам безсніжна зима? Дивімося далі. Мальовничі Орлицькі гори, що біля польсько-чеського кордону. Перегони на собачих упряжках тут влаштовують уже в 24-те. Учасники змагаються на двох окремих маршрутах. Один – 222 кілометри. Цю дистанцію треба подолати за 4 дні. Інший – на сотню кілометрів довший, розрахований на 5 днів. На старті 74 команди. Мало бути ще більше, але деякі відмовилися від участі. Непокоїлися, що снігу буде мало. Сніг випав лише на минулих вихідних. Високо у горах якраз ідеальний. Унизу в долині тільки 10 сантиметрів із крижаною кірочкою, але для змагання такі умови безпечні. Ті, хто все-таки дістався гір, умовами задоволені. Снігу, звичайно, малувати, але для саней те, що треба. Тутешні гори не такі високі, як я звик, але це новий досвід, цікавий маршрут, нові знайомства.
Супер. Я вперше тут і просто в захваті. Чудова погода, гарні умови. Це не змагання, а задоволення. Перші перегони провели в 97-му. Привід сумний. Тоді собака одного з організаторів утік із дому і загинув від кулі одного з місцевих фермерів. Нині це спортивна подія міжнародного масштабу. Звичайно, ще метр снігу додав би романтики, але й без того краєвид як з листівки. Я задоволений і безмежно вдячний організаторам за те, що не здаються під натиском сучасності і влаштовують цю подію для нас. За словами досвідчених учасників, маршрут цих перегонів – один із найскладніших у Європі. Переможців визначать у суботу. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Арнольд Шварценеггер взяв участь у доброчинному аукціоні, щоб привернути увагу до проблеми захисту клімату. З молотка в Австрії продають реквізит до фільмів з участю залізного Арні. Це, зокрема, шкіряна куртка головного героя «Термінатора», меч із картини «Конан Варвар», а також картина авторства Сільвестра Сталоне. Індійський гуманоїд освоюватиме космос. У Україні презентували жінку-робота, яка вирушить у тренувальний політ космічного корабля «Гаганьян». В'йомітра, так назвали гуманоїда, через датчики збиратиме інформацію про параметри польоту, стан усередині пасажирського відсіка та перевантаження. Запуск запланований на кінець цього року. У разі успіху 2021-го Індія вперше спорядить у космос людину. Мексиканська модель, яка народилася без рук, візьме участь у змаганнях найвродливіших дівчат «Міс Веракрус». 24-річна Анна Габріель Моліна вже здобула визнання в подібному конкурсі, і нова вершина відчинить для неї двері і на сцену загальнонаціонального «Міс Мексика». Дівчина каже, їй нелегко було прийняти свою особливість, однак тепер вона своїм прикладом доводить, інвалідність не перешкода для повноцінного життя. Я хочу більше відкрити шляхів для людей з інвалідністю та мотивувати їх. Мотивувати всіх охочих, щоб вони намагалися робити те, що хочуть, щоб не обмежували себе, щоб не сумнівались і не казали «я не можу». Тож пам'ятайте, вам до снаги все. І бажаю вам вдалого дня і прощаюся на тиждень. А наступний випуск новин з Олександром Васильченком дивіться рівно о півдні.